Головною вимогою до будь-якого саджанця є те, щоб коренева система була добре розвинена і не було механічних пошкоджень на саджанці. Груша і айва – це такі культури, що можна висаджувати і восени, і рано навесні. Якщо ми висаджуємо їх восени, то потрібно посадку завершити за 2 тижні до настання морозів, за 2 тижні до повного замерзання ґрунту. Ями, як і у інших плодових культур, викопуємо розміром 50-60 в ширину і так само в глибину. Все залежить ще від родючості ґрунту. Якщо ґрунт родючий, то ями стандартні 50 на 50 або 60 на 60. Якщо ж ґрунт піщаний, а груша, як правило, зараз вирощується найчастіше на айві, айва дуже вибаглива до родючості ґрунту і вона не дуже полюбляє піщаний ґрунт. Тому ями викопуємо метр на метр і заправляємо родючою сумішшю. На дно ям тоді кладеться шар глини сантиметрів 20, його ущільнюємо і потім заповнюємо родючою сумішшю. В даному випадку у нас родючий ґрунт. Достатньо на родючих ґрунтах – це кілограм 7-8 ґрунту, 7-8 перегною. Краще, коли це буде ґрунт, верніше, перегній, перепрілий. Якщо свіжий, то ми кидаємо на дно ями і обов'язково потрібно зробити шар ґрунту сантиметрів 20, щоб не зробити опіків коріння. Добре перемішуємо з землею. Під час процесів цих мікробіологічних виділяється тепло і дуже комфортно кореневій системі. І найголовніше – це відрегулювати місце щеплення. Якщо ми робимо посадку в ряду, то стараємося, щоб спрямовувати місце щеплення в сторону ряду. І тоді починаємо вже засипати плодородною сумішшю. Можна теж змішувати з перегноєм. У нас тут верхній родючий шар ґрунту. Краще, щоб при викопці ями він в одну сторону складався, і найплодороднішим шаром з верхнього горизонту ми засипаємо корінці. Коли ми вже добре утоптали, можемо полити із розрахунка 30-40 літрів води на посадкову яму. Для чого це ми робимо? Це все робиться для того, щоб витіснити повітря з посадкової ями. Зараз у нас, бачите, на рівні. Це так висаджується на насіннєвих підщепах. А на вегетативних це місце повинно бути на 3-4 см над рівнем ґрунту, коли вже ґрунт усядеться. Тому повинно бути ще більше. І знову підсипаємо. Це робиться для того, щоб айва чи груша не перейшла на власні коріння. Тобто можуть утворюватися в ґрунті коріння і тоді у нас дерево буде не слаборосле, а сильноросле. Знову ущільнюємо і робимо вже лунку, щоб вода залишалась завжди в ямі. Закривається місце щеплення, тому що айва, вона слабо зимостійка, і дерева можуть на ній підмерзати, на вегетативній підщепі айва. Тому краще робимо, нагортаємо. Якщо ж це весна, дай мені лопатку, якщо ж це весна, то ми навпаки робимо отак от луночку. От. Валік такий,
І коли йдуть дощі, або зручно для поливу, тому що весною дуже часто, що приходиться висаджувати навіть в травні ці рослини, як у кого виходить, то для того, щоб робити вчасно полив для кращої приживлюваності, і місце щеплення повинно бути вже відкритим. От. Кращий доступ повітря буде в ґрунт. Дуже часто, коли ви висаджуєте рослину восени, під впливом вітрів саджанець дуже сильно хилитається. Тому краще було б, якби ми встановили такі кілочки десь висотою метр-метр 20 з підвітряного боку. У нас тут переважно західні вітри, вони дуже холодні. От. Встановлюється кілочок. Це на другий-третій день, коли вже ґрунт ущільнюється, вже можна його так встановити добре. І цей саджанець повинен бути підв'язаний до кілочка, тоді він не хилитається і коренева система краще приживлюється. І такою вісімкою ми його підв'язуємо вже до кілочка. Перед цим бажано було б на зиму ще його обгорнути білим папером, або мішками, або агроволокном. Можна всі гілочки отак зв'язати і обмотати на зиму, щоб уже деревцю було більш комфортно. Ще вкрити отаким перегноєм, або компостом, або торфом, рослинними якимось рештками. Головне, щоб тільки не заводилися миші.